забув. То на наступний раз. Будемо надіятися. Та що надіятися, я точно знаю. Будуємо кузню. Треба знати. Будуємо кузню, та й все. Тоді вже ти точно знаєш. А в Старконі є кузня чи нема? Вони щось якесь там... щось як говорили, приміщення, ну, чесно, мабуть. Воно трошки скільки не тому, що не робить. Ой! Я ж говорив, стійте, ніхто нічого не робить, не дивиться, пасля. Докіптєва. Такий гарний. Ну, може, ти відійти, добре? Ну, що? Щось зробили, держав. Ні, ні, пусти, просто нічого не роби. Ти його коптиш? Щоб плотніше було, так? Да? Сушиш, сушиш, так? Коштиш. А коптиш? Відбиток. Метал до нього не пристає, не горю, горю. Хоя! Тасмер! Ніхто не встиг. Є відео, пишу. Зачем он? Дядя Коля! Вернулся, дядя Коля. Я тебе возьму. Кипит. Давай я навіть покачаю в Слабше трошки. Да, да, да. Подожди. О, чётко. Ложку дай. Я в хаті і посвітять. Ось ложка, знайшов ложку. Плавненько, плавно, просто підтримуй температуру і все. Просто підтримуй. Не треба. Підтримуй, просто підтримуй. Так.
Так. Хтось подивиться, як заливає? Ну, тогда мы делаем по-другому. Я прижа к себе, привожу свой круг. 1,20. Беру машинку. Делаю за ним. Варочка. А кто мне посмотрит звиться? Да, Жара, посмотрите. Готов? Я готов. Да. А может горячее? А на что нагреть? Надо ли ковыть сюда? А? Не, ничего. А ну да, цены попало. Будет. Там продернуть их нельзя. Там Тернополь стоит шикарный самогон с полом. Не-не-не. Я больше скинула. Все? Это очень мой формат. You're ready! Yes, sir. Вы готовы, дети? Да, капитан. Я не слышу! Да, капитан. Так точно, капитан. Тихо, вы же дети. А что ж, а, да, ты. Ты хочешь газом? Газом хочешь? Не, не. Типа перекрыть газ? Да, можно, чтобы не коптило. Мне не возлажал, в принципе. А вам поменяться. Да нет, а просто вот эти, чтобы не экономить. На руку не быстро. Рано покупку. Пора приемы. Винтик. Та там з труби ще виходить. А. Это пуговица просто. Так и так. Я мало рачу. Что? Сейчас закурим собачку. Все, ще мало рачу. Дай двоє, що він заробляє сюди. Ну, я пошла. Ага. Ложка ещё не ушла, да? Списали застёжки. Фибулы. Да, тут дуже стара якась. Я пришивалась. Тут была заколка или что-то такое. Ты её кроме бабай. Какая ты? Вау! Ну ты крутой. Да знаю. Боже, ноги голіку наставляли, згоріли зовсім, волосся на ногах попало. Ні, це нормально, у нас ще борода не обгоріла. З бороди пересадять. Це буде моє правильне названня. Ого, ого. Дервую. Тільки чуть друга температура. А так, один в один. Просто так. Так ось все, знаєш? Все, да? Потім відкривається, там же така формочка, такі ножки зняти. Нифига себе. Ничего себе. Ничего себе шик. Запальничка для слабаки. Я вже хотів шукати, де Фібула оригінал дівся. Та я ж бачу, що вони рвуються. Вже очі джи-джи-джи-джи. Вже дав команду, щоб ворота зачинили, нікого не випускали. Болгарку запустити. А яке це століття? Де? 21. А це чернігівська культура, пізньоримський період. Ну, давай, зараз я піду. Я не моргнув. Давай. Не жди, секунду. От, будь ласка, чесно, секунду. Я це закину, або мені закиньте. Реально, ну треба щось. Давайте ще раз. Ще раз, швидко, підожди. Такого ще нема ніде. Отак. Так ти фоткай форму.
Та фоткає вона форму. Все, дякую, мені закинеш фотку. Треба ж групу щось з нею робити. Спільнота, спільнота. Що, вже можна викинути? Да. Да? То я так, тоненький. Ну ти куди ховаєшся? Ну що, ще воно середине? Ні, гаряче? Так, я не так. Горонцо? Ну воно ще краще. Прикурив? Так, прикурив і все. Воно потухло. На луки, да? Реді? Я сам переживаю. Ну я поставлю. Красота яка. Ой, та ладно, це я. Хіба може бути така краса? Первий пішов. Ну ми зробимо ще яку. Як вона називається? Ексклюзивна якась. Лімітована серія, думаю, з бронзи ще завали. Да, Юрко, тобі треба з бронзи? Та й мені треба. Де вода? Нема води. Тобі води треба? Ні, а відро? Де там відро? Можна? Можете хто-небудь, що-небудь принести? Хтось піде, мені такого чуда дивитися, бігати. Так вода ж потрібна. Ну я побіжу, дивіться, я побіжу. Клас. Щітка тут має десь бути. Красавчик! Я знаю, мені зрізав. Стихенно взагалі. Ну вона не така прям вода, вода, ну вода. Ні, це така з пивом. Тобі хорошо. Нормально буде. Ні, з пивом там я лишив. Я тут бодень не брав. Не знаю, пацани, ну ви попали однозначно. Дайте вам їхати до нас 24 вересня. Цього року? Да. Важке. 24? Да. У нас конференції приїдуть спеціалісти по чернігівській культурі, як ви розказували. То може їм нікуди не виїжджати? Звісно. Мені 23-го запросили на Кременчук, в ЧК, я до сих пір не знаю. День міста. І організатор алкоголік. Це плюс чи мінус? Та ну я вже йому мінус. Він торчить мені ще тростину мою. Наш відповідь вашому цьому, як там? Обвару. Обвару. Раку. Ти спеціально це так ефектно робиш? Так? Да. Так. Тут пафос, розумієш, тут нема людей, нема перформансу. Головне зробити пшика. Так, ще потрібна одна умова. Оцього пана десь звідси. Що ти сказав? Все, давай. Я не буду працювати. Я не буду працювати. Там, будь то бачу. Пафос не пафос, але діє, бач? Правда, працює. А де ще одна, хто, що, все, круто, чітко, ні. Я нічого не брав, я воду все. Оригінал вон, буде оригінал. А, ось ще один. Я бачу, ось трошки. Дайте оригінал мені. Оригінал вон лежить. Дайте, щоб я пощупав, чи це ще оригінал. Оригінал. Чи вже сюда. Щось підробив? Та не треба було говорити, що четверте, треба сказати, з китайського базарю. Я понял. Все? Я своим коллегам же хочу отправить. Ты бери пивас. Юрас, бери пивас. А, вот так. Особні всі. Та ні, я тобі і говорив. Пий, я сказав. Пий, бо не литиму. Я в ужасі. Пий, бо не литиму. Так, все чітко. Круто, класно. Це латунь, значить, так? Да, латунь, дюрський. Там є латунь тут, так? Да? Да, є. Ну тоді потім це все повідрізаємо, на. Бачите? Ріж
тебе висипати. А є ще пусте відро, чи тазик, чи хто що-небудь? Прям пустого вроді немає. Можеш, будь ласка. Вилити воду? Все, не треба, не треба нічого. Воду треба прибрати сюди. Це ось сюди, це ось сюди. Тоді ось сюди це все. Ні, ні. Мені треба відро. Треба відро. Що-небудь, кудись мені просто цю землю треба сипати. Ні, все, нічого не треба. Нічого не треба. Ні, воно повернеться, воно все запатинується. Глибина так. А де ти зрозуміло? Це ж формовочна маса, це ж не якісь спеціальні структури. Але все повернуло. Ми будемо шліфануть, запатинують і будемо. А як запатинуть? А можна я підійду, буду щось далі робити? Вони будуть кидати. Тікайте всі.